Інні Поляковій лише 38, а вона вже мама-героїня. Таким званням її нагородив президент України за те, що гідно виховує 6 своїх дітей, про яких, розповідає жінка, мріяла з дитинства, а от через стан здоров'я могла не народити. Хотілося, звісно, дітей. Не планували, взагалі не планували. Дивлячись того, як складалося моє життя, от 8 років мені зробили надскладну операцію, онкозахворювання, і взагалі сказали, що діток не буде. Тобто оці дітки, які в мене є, це такий подарунок від Господа. Родина Полякових живе у звичайній трикімнатній квартирі. Старший 20-річний син вже студент, навчається у Харкові. Менші 5 – школярі. Але крім навчання, кожен в такій великій сім'ї має власні обов'язки. В 11-класниці Яни їх найбільше. Можу мити посуду, убирати дома, дивитися за дітьми, готувати кушати іноді, коли у неї не виходить, ну, або просто допомогти. Коли я вийду заміж, у мене буде один ребенок, можливо. Кожна дитина Полякових талановита чи то в мистецтві, чи то в спорті. Про що свідчить цілий арсенал нагород. Я люблю займатися футболом і мені дуже подобається бігати, займатися. Живе родина дружньо. Лише іноді, зізнаються хлопці, трапляються сварки. Буває. Інні вдалося виховати своїх дітей досить самостійними. Тож тепер жінка має час на власну кар'єру. Зараз заочно навчається у виші і працює держслужбовицею у Приютівській селищній раді. Але успішно впоратись по життю, говорить, вдалося лише за підтримки чоловіка Юрія. Я не знаю, звісно, було в нього таке велике бажання чи ні, але йому нема куди діватися. В нього є вже 6 дітей, він радіє цьому. 6 дітей має й односелиця Полякових – 47-річна Оксана Бобій. За що також отримала звання мати-героїня. Але говорить, з чоловіком Володимиром про велику родину навіть не мріяли. Це не мрія з дитинства. В нас першому хлопчику було 9 років, коли в нас друга дитина народилася. А потім третя дитина, четверта дитина в нас усиновлена. Вирішили, де троє, там і четверо. А потім ще Бог дав нам 2 діточок. Найстарший 29-річний син Вадим вже створив власну сім'ю. У столиці будує своє життя і 20-річна Єлізавета. А 4 молодших живуть з батьками у великому будинку. Разом обробляють 3 гектару городу. Але головне у вихованні, каже мама, розгледіти й розвивати у кожній дитині талант. Я дуже люблю малювати. Це прям... Ну і ходю, співаю, займаюся в музичній школі. В цьому році в мене також 2 наукових роботи. Ось якраз субота, неділя і понеділок я їх захистила. Якраз 19 числа будуть результати. Вже в секціях валеології і української мови. Мама Оксана працює у селищній бібліотеці. Розповідає, коли правильно розподіляєш обов'язки, в такій великій родині вистачає часу і на творчість. Жінка захоплюється вишивкою. А от готують в родині Бабій гуртом. Тож, коли Оксана отримала преміальні 22 тисячі гривень за почесне звання, витратила їх на мрію. Здійснилася мрія мого життя. Я собі придбала кухню таку, як я хотіла. І тепер радо пригощають гостей випічкою. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.